Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Будемо говорити про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. І сьогодні мій перший співрозмовник – людина, яку я дуже давно і добре знаю. Це Юрій Біланюк. Юрій Фадійович. Вітаю щиросердно. Добрий день. Дуже рада нашій зустрічі. Спасибі, що знайшли час для спілкування. Хочу сказати, що коли готувалася до інтерв'ю, піймала себе на думці, що дуже давно вас знаю. 30 років. Рівно 30 років. Не знаю, чи ви пам'ятаєте нашу першу зустріч, тому що ми про це ніколи з вами не говорили. Це був 90-й рік. Редакція газети «Ленінський прапор». Це зараз міська газета «Вільне слово». Ми з вами зустрілися в редакції, в кабінеті у Марії Іванівни Гаренко. Ми тоді, і ви, і я, співпрацювали з нею. Ви як активний дописувач, а я як юнкор. На той час випускниця школи. Ми з вами якраз тоді вперше зустрілися. От просто сьогодні цікаво пригадати той період. Я дуже добре пам'ятаю цей період, коли зайшов я до пані Марії і запитав, а що це за юна особа? І вона сказала, це майбутнє Олександрії, акула пера. Тому мені ця зустріч теж запам'яталась достатньо добре, закарбувалась в пам'яті. І з того часу дійсно ми з вами постійно співпрацюємо, бачимось, відвідуємо інші країни разом, а в дорозі, як ви знаєте, пізнаються люди, тому я дуже радий, що сьогодні ми знову разом. Да, я рада теж, що у нас перша зустріч, перше інтерв'ю з вами в програмі «Олександрія сьогодні». Юрій Фадійович, а давайте просто пригадаємо, про що були ваші публікації в 90-му році, які були теми актуальні? О, було так багато тем, що відразу не згадаю. Ну, перша тема, мабуть, я працював в Палаці культури «Світлопільський» і був там директором. І на той час ми організували перші в Радянському Союзі конкурси краси. І ці конкурси краси набули такої популярності, що до нас приїздили московські, київські, прибалтійські зірки, які приймали участь в культурній програмі, сиділи в журі. І, до речі, перший міжнародний конкурс краси теж відбувся в Олександрії. І він проходив 3 дні. Це були незабутні враження, це були незабутні події. І хотілося б, щоб такі конкурси продовжували існувати в нашому місті, в нашому регіоні і в подальшому. Ну, а вже десь 15 років назад я, провівши як режисер, автор сценарію, ведучий більше 100 таких конкурсів, віддав естафетну паличку дружині Наталії Юріївні, і вона зараз не без успіху займається школою моделі «Інтрига» і 2 рази на рік проводить традиційні такі конкурси. На мій погляд, дуже вдало. Добре, а давайте тоді пригадаємо, на якому етапі в вашому житті з'явився футбол. Все ж таки, останні, мабуть, 20 років я знаю, що ви практично в футболі. Хочу нашим глядачам нагадати, що ви очолювали прес-службу футбольного клубу «Олександрія». І в цій постаці ось нещодавно у вас життєві обставини змінилися. До речі, як у вас зараз вільним часом, хочу уточнити, чи його достатньо взагалі для улюблених справ, а тоді повернемось до футболу. Ну, мені дійсно трішечки занудьгувалось в ролі прес-аташе, і я абсолютно свідомо вирішив віддати пальму першості молодим людям, які прогресують, які креативно мислять. І я відчував, що авторитетом дещо тиснув на них. Тому дав їм вільний час, вільний простір для реалізації своїх задумок. І я зараз бачу, що вони роблять це і достатньо непогано. А залишив собі функції такого собі спостерігача, консультанта футбольного клубу, який дає можливість мені більше тиснути на адміністрацію, в хорошому сенсі цього слова, для зростання іміджу футбольного клубу, для прогресу футбольного клубу, для прогресу прес-служби і для того, щоб
ну, все-таки була якась динаміка. І в мене вистачає на це сил і часу для того, щоб можна було реалізувати. Я думаю, що в такій постасі мені швидше вдасться прийти до якогось більш розлого, більш динамічного, більш яскраво окресленого результату. Ну, а футболом я захоплююсь з дитинства, як всі малюки. Був воротарем, стояв навіть в воротах в напівпрофесійній команді, яка виступала в першості України з футболу серед команд колективів фізкультури. Ну, а найглибше занурився в футбольну тему. Мене цим вірусом заразив Микола Миколаївич Лавренко, який у 90-му році вирішив на заводі «Поліграфтехніка» створити свою футбольну команду. І ця футбольна команда в 91-му році вже стартувала серед професіоналів. І я, звичайно, не залишався осторонь всіх цих подій, виконував там функції прес-аташе, в різний період віце-президента по зв'язках з громадськістю, ведучого, автора програми «Буде гол» телевізійний, радіогазет і таке інше. І тоді був такий романтичний період, і Микола Миколаївич, як людина харизматична, як людина закохана в футбол до безтями, вона, звичайно, не могла не передати цю енергетику тим людям, які, звичайно, працювали з ним в одній команді. І я дуже радий і завдячую йому. І до дня 60-ліття я навіть хочу похвалитися. Я з Іваном Мельником написали книгу, ось таку книгу, яку і назвали «Микола Лавренко. Форвард таранного типу». Здебільшого тут про футбол, тут багато в цій книзі фотографій, більше 400 фотографій різного періоду життя. І я дуже шаную і тішусь тим, що я можу бути другом Миколи Лавренко, який зараз в Києві, ну, досить серйозно розбудовує футбольну інфраструктуру. Зробили, нещодавно відкрили місяць назад стадіон європейського такого зразку. І він сертифікований міжнародними футбольними інституціями. І там маленький стадіон, середній стадіон, великий стадіон, манеж для зимового періоду тренувань і гри в футбол. Це і дитячі садочки, це і ресторація, це і церква. Тобто я дуже радий, що Микола Миколаївич Лавренко започаткував футбол в Олександрії. Вірніше, реставрував його після того періоду, коли «Шахтар» як команда почав зникати з футбольної мапи України. Ну, я трохи сказала глядачам, що ви 20 років практично очолювали прес-службу футбольного клубу. І ось буквально в серпні я прочитала інформацію на сайті цього ж нашого футбольного клубу про те, що Юрій Біланюк іде на заслужений відпочинок. Для мене, чесно кажучи, це була трошки така шокуюча інформація, тому що завжди сучасний, завжди спортивний Юрій Фадеєвич і раптом на заслужений відпочинок. Я розумію, що вам це рішення далося непросто, але ж з іншого боку розумію, що люди з таким бекграундом, з таким професійним багажем не йдуть, як то кажуть, в нікуди. Тобто жити для себе, для сім'ї, ну це точно не для вас і не про вас. Я думаю, що у вас є якісь творчі власні проекти, над якими ви будете далі працювати. Може, про це більше розкажете, відкриєте таємницю? У мене є декілька проєктів, дуже серйозних міжнародних проєктів. Це, перш за все, Міжнародний центр розвитку кар'єри. Я хотів би наблизити молодих людей, випускників навчальних закладів до ринку праці. І в цьому ми співпрацюємо з польськими і болгарськими колегами на завершальній стадії цей проєкт. Ми підписуємо загальні такі угоди і починаємо працювати. Мені видається, що це надзвичайно цікаво, тому що очолюючи Олександрійську філію Кіруе, ми вже робили перші кроки в цьому напрямку. І цей проєкт видається мені дуже перспективним. Вперше в історії Олександрії студенти-економісти, 48 осіб, отримали дипломи про повну вищу освіту. Це було безпрецедентний випадок в історії Олександрії. І як ви думаєте, скільки були працевлаштовані?
100%. 100%, а тому, що ми використовували ось цю систему. Наближали роботодавця і випускників вузу один до одного. Адже не секрет, що молоді люди, виходячи в вільне життя, в вільне плавання, перш за все, думають про те, як знайти цікаву, перспективну, високооплачувану роботу. Завжди бідкаються їх батьки, куди б кого всунути. Мене ріже це слово «всунути». Але не треба нікуди нікого всовувати, треба попрацювати з роботодавцями, які теж шукають молодих, креативних, цікавих, перспективних, творчодумаючих, приносячих прибуток компанії, молодих людей. Ось ми їх зводимо, і вони, бачачи один одного, ми збудували модель цього спільного дотику, і вони знаходять один одного, і я дуже тішусь з цього, що цю роботу ми виконували і будемо виконувати, я переконаний, з моїми колегами і партнерами достатньо на хорошому рівні. Юрій Фадеєвич, ну, більшість чи, можливо, навіть практично всі олександрійці знають вас в різних іпостасях. Я ось, наприклад, колись дізналася, що ви, крім всіх ваших там професійних переваг, здобутків, ще є фахівцем, практиком з аутогенного тренування. Дуже цікава для мене ця тема. Я думаю, що ці унікальні знання вам у свій час, ну і взагалі, напевно, в житті дуже сильно допомагали, відповідно, і ви багатьом людям допомагали. Хочеться про це теж трохи почути сьогодні. Це дуже цікава тема. І знаєте, якщо проводити паралель між психосаморегуляцією і футболом, то тут недопрацювання тренерських штабів і певних президентів футбольних клубів. Тому що часто після матчів в своїх прес-конференціях головні тренери команд, футболісти виказують те, що ми психологічно програли. А коли починаєш запитувати, а в чому ж психологія вашого програшу? Що таке взагалі психологія? Спортсмен. Виявляється, вони цього не знають. І я тоді приводжу приклад зі Станіславського. Кожна людина, яка перебуває на публічному виступі, вона отримує так звану негативну психологічну домінанту. В народі кажучи, мандраж. Ми боїмось. Ось зараз включили камери, і ми вже думаємо, на нас дивляться звідти, і ми починаємо хвилюватися. Якщо одна людина починає хвилюватися, тут же індукцію вона передає іншій людині. А футбол – це публічне явище. Вони також перед телевізійними камерами, перед вболівальниками, перед тренерами, своїми батьками, своїми друзями, жінками, бабусями. І вони хвилюються. Починає хвилюватися невдалий пас, невдала передача, невдалий прийом м'яча і такий своєрідний стопор. І команда програє. І тут виникає питання, а чи можна навчити футболіста, спортсмена, артиста, щоб на публічному виступі він почувався гармонійно? Можна. Це активна концентрація. А як здобути цю активну концентрацію? Як? Як існують спеціальні прийоми, про які я вам не скажу. Секрет. А все ж таки цікаво дізнатися, тому що мені здається, що такі прийоми бажано опанувати кожній людині. Це бажано. Можливо? Можливо. Я скажу відверто, що футболісти повинні в кінцевому результаті, звичайно, під керівництвом оператора, лікаря, психотерапевта, психолога, психоаналітика, отримати ці знання і самому розвивати цю свою властивість. І якщо ви опануєте той же АТ, аутотренінг, ви розвинете свою пам'ять, ви поліпшите свою концентрацію. Тому що якщо у цей стресовий період виступу на сцені, на футбольному полі поміряти всі функції людського організму, вони просто зашкалюють. Людина дивиться, не бачить, людина слухає, нічого не чує.
Добитись гармонії можна самому, але це треба робити щоденно. Це як ранкова зарядка, як щоденні тренування футболістів того ж футбольного клубу, так і заняття от, тренінгом. Ну, а ці практики, вони зараз застосовуються взагалі по відношенню до футболістів, наприклад, нашої команди? Я знаю декілька тренерів прем'єр-ліги, які працюють з психоаналітиками, їх декілька. Здебільшого таємничо. От. І там є результат. Я говорив з Володимиром Богдановичем, ну і скажу, що так таємничо. Дехто з футболістів звертається, і ми з ними проводимо такі заняття індивідуально. Юрію Федоровичу, я на початку програми сказала, що ми будемо говорити про місцеву політику. Все ж таки хочу тепер плавно підійти до цієї теми і запитати у вас, футбол як явище, воно впливає на життя, ну, конкретно, наприклад, нашого міста? Безпосередньо впливає. Тому, буваючи за кордоном, буваючи в інших великих містах і маленьких містах, коли вони бачать логотип нашого футбольного клубу, ви причетні до футбольного клубу «Олександрія», зразу такий подив, здивування і захоплення. Захоплення чому? Тому що команда з невеличкого містечка, районного центру здобула звитяги на рівні європейського футболу, захищаючи честь не тільки міста, області, регіону, держави. Це дуже таке рідке явище. Зараз хіба що можна потішитись за Ковалівський колос, який щось подібне починає створювати в Ковалівці. Вони відкрили стадіон, зробили клуб і вчора, до речі, здобули перемогу 2-1 на виїзді над Арісом на Кіпрі. Тому браво! Я рахую, що в таких команд майбутнє. Фінансують ці команди, їх меценатами, їх спонсорами являються агрофірми, аграрні компанії, таким, як являється агровіст для футбольного клубу «Олександрія». І це дуже добре, що керівники підрозділів розуміють, що футбол є великим соціальним явищем, в той же час і політичним явищем. В той же час і економічним явищем, яке просто не може залишати людей байдужими. Напевно, треба говорити про те, що розвиток футболу, він відповідно тягне за собою чи сприяє розвитку інфраструктури міста. А це відповідно пов'язано звичайно, з привабливістю звичайно, Олександрії, пані Ірина, конкретно говоримо. Я вас абсолютно підтримую. Ну, дивіться, колись цей парк поряд з яким ми зараз записуємо цю програму, був місцем відпочинку всього міста. З часом не знайшлось ні людини, ні організації, яка б його розбудовувала, підтримувала, утримувала, таке інше. Футбольний клуб вийшов з ініціативи, взяв в оренду і зараз в два етапи відбувається перебудова. Сьогодні облаштовується центральна частина алеї, там старі спилені дерева вже. І наступного року буде друга частина, друга фаза працювання цього парку, де будуть атракціони, буде зона відпочинку біля річки, певно буде і пляжна зона. І якщо ми заглянемо до президента футбольного клубу Олександрія Сергія Анатольовича Кузьменка до його домівки, ми побачимо величезний парк. Вибачте, це маленьке Монако. Да, це точно. Туди приїздять дивуються молоді люди, люди вже поважного віку, і всі просто в захопленні. Це театр. Театр – колиска корифеїв української сцени. Тут такі імена, Матір Божа. І зараз футбольний клуб Сергій Кузьменко просто роблять неймовірне. Це буде театр, один з самих сучасних театрів, який можна тільки бачити напевно, в Україні. Треба,
Напевно, треба ще згадати про кінотеатр, який зараз кінотеатр теж на виході. Але ще хочу уточнити, але дехто вважає, що це більше для бізнесу, ніж для міста. Ні. Абсолютно. Знаючи компанію «Агровіста», знаючи позицію керівництва футбольного клубу і його президента, я можу сказати достеменно, що це виключно соціальний проєкт. Виключно. Ну, коли ми говоримо про футбол, то все ж таки треба, мабуть, провести паралелі. Як ви кажете, що футбол, він впливає і на політичне, можливо, життя. Знову ж таки, говоримо про наше місто. Ну, наприклад, я хочу навести такий ось фрагмент. Це поширене явище, наприклад, коли керівники різних рівнів ходять на футбол. Будемо конкретно говорити про міського голову в Олександрії, який практично не пропускає домашні матчі, завжди приходить. Ми його бачимо на глядацькому балконі для гостей, переважно біля президента, біля Кузьменка Сергія Анатолійовича. І мені так видається, що в такі моменти у них завжди є можливість поговорити про насущні якісь проблеми міста. Тим більше враховуючи, що Сергій Кузьменко, президент футбольного клубу, останні роки працював головою обласної державної адміністрації. І взагалі складається таке враження, що Степан Цапюк і Сергій Кузьменко товаришують. Ну, на фоні, як то кажуть, футбольних баталій, тобто у них є багато спільного. За вашими спостереженнями це так? На жаль, я не сиджу поряд з ними. У мене по роду мого заняття дещо інше місце і дещо інші функції. Але я, звичайно, спостерігаю і в перерві футбольного матчу, і по закінченню, якщо вдалий результат. Ага. І перед матчем, то, звичайно, обмінюються досить активно і вирішують навіть серйозні глобальні питання. І я про це можу сказати, і розмовляючи із Степаном Кириловичем, і з Сергієм Анатолійовичем, що в таких зустрічах вони знаходять якісь спільні точки дотику і вирішують питання. Це не секрет, і дуже багато людей користуються цією нагодою, але я знаю, що в день футбольного матчу, як у кожного футболіста, тренера, так уже в президента є свої забобони. З якої ноги встати, який шнурок перший зашнурувати, який в другу чергу. І тому над ідея його в цей день бути максимально сконцентровані на матчі, який проходить. А коли він відбувається, то я вам не можу передати, які тільки пози, які тільки рухи, які тільки емоції переживають вболівальники, а особливо президент футбольного клубу. І це не дивно, тому що він вкладає, перш за все, душу, вкладає кошти, ці кошти чималі. Іграшка дуже дорога, вам скажу чесно, дуже дорога. І тому, звичайно, коли команда програє з тих чи інших причин, не виказавши своїх вольових якостей, не скориставшись гольовими моментами, не реалізувавши там 11-метровий штрафний удар, масу. Це тиждень розпачу і трагедії. Але команда, коли перемагає, він перший пі, ще не встиг фінальний свисток пролунати, вже біжить вниз, вітає всіх футболістів, вітає тренерський склад. Його слово, його справа завжди у свідомості кожного футболіста, і кожен футболіст думає, як президент відреагує. Тому ось це питання мандражику, він мандражує, а що подумає президент, а що скаже президент, як він відреагує, яка буде його реакція? Юрій Фадеєвич, ми коли говоримо про президента футбольного клубу, то ми маємо на увазі товариство «Агровіста». Так. Коли говоримо про «Агровісту», маємо на увазі Анатолія Івановича Кузьменка. Така побутує думка, що в останні роки родина Кузьменків дуже суттєво впливає на місцеву політику в Олександрії. Анатолія Івановича ви знаєте дуже давно, як досвідченого аграрія. Ви знаєте його дружину Лідію Івановну. Вони, до речі, народилися в один день з різницею в 5 років. Враховуючи те, що ви справді знаєте цю родину багато-багато років, було б цікаво просто почути від вас, можливо, ви знаєте про їхні якісь сімейні традиції, про цінності, про їхнє оточення. Я вам скажу, що це унікальна родина.
зробив я такий висновок тоді, коли Альона Фесюк, молодша сестра Сергія Анатолійовича, запропонувала мені підготувати сценарій, бути автором режисерської концепції та й ведучим свята ювілейного для батька та матері. І ми з дружиною це свято провели. Місяць ми готували, щоденно зустрічалися, передивлялися десятки, сотні, навіть тисячі фотографій. Я спіймав себе на думці, з яким трепетом там вони підтримують ось свою внутрішню родинну корпоративну культуру і взаємини. Як цінують один одного, як підтримують один одного. Анатолій Іванович, ну, взагалі поміркована людина, яка постійно шукає якісь нові методи в управлінні, в економіці. І коли перший раз звернулись до мене, компанії було 5 років, приїхав Фесюк Павло Андрійович, комерційний директор, мені: давайте зробимо якийсь маленький захід. Я думаю, що за компанія така маленька приїхала. І коли ми цей захід зробили, коли я побачив очі цих працівників, які виходили на сцену, проголошували хвалебні гімни компанії, президенту компанії, генеральному директору, я зрозумів, що Анатолій Іванович, його брати, вся їхня родина, являється тою квінтесенцією, тим золотим зерном, яка породжує загальний рівень культури, яка породжує цей молодечий запал в розбудові бізнесу, в моментах соціальних, в моментах допомоги, турботи про людей. І не тільки тих, які працюють в компанії. Я не знаю людини, який би той же Анатолій Іванович відмовив. І Сергій Анатолійович Кузьменко, який першим заявився в мери Олександрії, я бажаю йому успіху, а він всі ці кращі риси отримав від своїх батьків. Да, до речі. В дитинстві займався спортом. Я знаю, бігав. Дуже цікавився історію і архітектуру. От тому не дивно, що всі ті споруди, які під його керівництвом реконструюються, будуються, примножуються, зроблені з певним смаком, з хорошим розмахом, і вони дійсно дуже цікаві. Ну і сама родина, є старший син Іван, він випускник Інституту міжнародних взаємин і паралельно на тій же агровісті, як менеджер фінансово-кредитного підрозділу працює. Маленька Анастасія, школярка в 6 класі навчається, з батьком щоразу тренуються, бігають, на велосипедах змагаються. Да. Багато знаємо. Юрій Федеєвич, сьогодні Сергій Анатолійович Кузьменко, як ви вже сказали, виявив бажання стати міським головою. Він уже зареєстрований кандидат на посаду міського голови. Мені цікаво, коли ви особисто вперше дізналися про те, що Кузьменко Сергій планує стати міським головою, чи має бажання балотуватися на цю посаду, тому що переважна більшість в основному олександрійці були в такому очікуванні, бо Сергій Анатолійович тримав довгий час інтригу. Яка взагалі була ваша реакція, коли ви узнали, що президент футбольного клубу хоче стати міським головою? Ну, я б відніс психотип Сергія Анатолійовича до тих людей, які начебто довго запрягають, але дуже швидко їдуть. Вже після Нового року такі розмови відбувалися, і я, напевно, знав, що швидше Сергій Анатолійович буде балотуватися на посаду президента нашого міста, то в Польщі, якщо 100 тисяч, то президент міста, ніж на позицію нардепа.
Сергій Анатолійович був депутатом 7-го скликання. 7-го? 7-го скликання. Чи... Степан Кирилович був 5-го скликання, Сергій Анатолійович 7-го скликання, так здається. Я думаю, що він без великого ентузіазму сприймав побажання його друзів, колег боротися в попередніх парламентських виборах за мандат депутата. Скоріше, він був налаштований саме на цю позицію. А як ви вважаєте, чи достатньо у нього вольових якостей для того, щоб керувати містом? От мені особисто, я думаю, що і багатьом цікава все ж таки ваша думка з цього приводу. Користуючись нагодою, я хочу процитувати Барбари Джі, це іміджмейкер багатьох президентів Сполучених Штатів Америки. Вона була консультантом в таких відомих компаніях Disneyland Company, McDonald's та Chrysler. Що вона з цього приводу каже? Жодна людина не відмовиться від позитивного, ділового, прибуткового іміджу, корпоративного чи особистого. Та лише небагатьом в будь-якій сфері діяльності вдається попасти в число переможців. Причетність до цієї елітної групи надзвичайно вигідна. Міцна репутація, престиж, фінансовий успіх – ось лишень деякі нагороди для тих, хто переміг в грі імідж. Але якщо нагорода за перемогу така велика, то чому виграють не всі? А тому, що перемагати важко. Простіше всього віднести кошти в рекламну агенцію і очікувати перемогу. Самим складним якраз і є визначення стандартів досконалості, розробка всебічного плану по створенню іміджу і виконання його в визначені строки. Зовнішній імідж, особливо візуальний, включає в себе будь-який аспект вашої діяльності. Ваші рекламні брошури, візитні картки, друкована та електронна реклама, ваш офіс, стіл, портфель, ваші дружини, секретарка, місце для парковки, приміщення офісу, одяг – все це візуально пов'язане з вашим іміджем. І в кінцевому результаті впливає на розмір вашого прибутку. Дивує те, що, не дивлячись на велику кількість літератури на цю тему, випускники вузів продовжують з'являтися на співбесіді на прийом на роботу в джинсах, а керівники приходять на роботу в коротких носках і краватках, які не досягають пряжки ремінця. Люди постійно оцінюють вас і судять про вашу компетентність по речам, які вас оточують – одязі, машині і навіть по вашій вазі. Іноді буває так, що всі ці фактори у вас виконані, але все рівно процес не йде, не діє. Угу. Чому? Чому? А тому, що у вас іноді не вистачає такого простого, елементарного, начебто, як привабливості в очах оточуючих. Угу. Саме якраз привабливі люди завжди усміхнені, завжди випромінюють тепло і світло, завжди знають, що в них немає відповіді на всі запитання, з ними легко в спілкуванні, вони можуть посміятися над собою. Саме до таких особистостей належить наш герой Сергій Анатолійович Кузьменко. Він випромінює тепло і світло. Ми хоча б декілька разів в житті, але бачили таких людей. Вони критикують, а випромінюють тепло і світло. Вони грізні, вони бушують, вони розносять всі і все, але при цьому випромінюють тепло. Світящіся натури. От до таких відноситься Сергій Кузьменко. Тому в його оточенні так багато людей. Тому й до нього прилипають люди, консолідуються з ним. Він не може образити. Юрій Федорович, 9 років вже Сергій Кузьменко є президентом. 8 років є президентом футбольного клубу. І за цей час, от як ви собі уявили цей образ, він навіть і не змінювався? Я не можу в це повірити. Ні. Він непомітно з'являється в офісі футбольного клубу. Десь ми зустрічаємося начебто випадково в коридорах. Але він завжди знає, чим ти живеш. Він знає, чим живе кожен працівник. Як той дослідник, в якого наче є якийсь там перископ, і він
спостерігає за діями кожного працівника. Він знає дні народження, вітаючи з ним. Він запитає, як справ, як діти, як родина, як дружина. Що у вас новенького? Бачив, спостерігав, підтримую. І саме така позиція приваблює людей. Юрій Федорович, Сергій Кузьменко сьогодні кандидат, як ми вже говорили, на посаду міського голови. І є ще один дуже серйозний претендент – Степан Цапюк. Фактично, вони два суперники. Важковаги. Так. І мені видається, що виборча кампанія буде надзвичайно цікавою, якщо не сказати гарячою. Що ви можете сказати? Які ваші відчуття? Знаєте, в обох кандидатах є багато спільного. З одного боку. З другого боку, вони дуже різні. Спільне? Ну, наприклад, вони обидва водолії. Сергій Анатолійович 22-го, січня. Степан Кирилович 26-го. Січня, так. Да. А це цілеспрямовані люди. Угу. Люди, які не беруться за дріб'язкові справи. Вони піднімають махіни. В цьому вони схожі. Люди, які готові віддавати частину свого серця іншим людям. В цьому вони теж схожі. Степан Кирилович був нардепом, Сергій Анатолійович був нардепом. Обидва катаються на велосипедах в кінці кінців в свій вільний час, якщо він у них знаходиться. Але різні в тому, що Степан Кирилович, ну, треба, звичайно, зважати на вік. Всі ми люди земні, і треба по-філософському до цього ставитися. Він відстріляв вже всі патрони, дуже багато зробивши для Олександрії. Я бував в містах стотисячниках, чесно кажучи, Олександрія подобається найбільше. Зручно, комфортно, багато зелені, багато паркової зони, багато дитячих майданчиків, рівні дороги, принаймні в центральній частині міста. І це велика заслуга Степана Кириловича. Але з другого боку, сьогодні потрібна свіжа кров, свіже мислення, свіже бачення ситуації. І Сергій Анатолійович – це майбутнє, як на мене. Поважаючи і одного, і іншого, я хотів би, можливо, наостанок сказати, що я десь бачив їх в спільних проєктах, доповнюючи один одного, один за рахунок молодечої приті, другий за рахунок життєвого досвіду, практицизму, вони могли зробити таке об'єднання. В який спосіб? Вони самі знайдуть формулу, як це вирішити. Але це була б дуже хороша ідея і її реалізація. Звичайно, так не буде. Степан Кирилович – боєць, він буде тримати свою крепость до останнього патрону. Ну, Сергій Анатолійович теж не подарунок і теж так просто не буде здаватися. Ну, я, наприклад, в продовження вашої думки хотіла вам поставити таке запитання. Можливо, воно трохи із сфери фантастики, та все ж таки мені цікава ваша думка. Якщо ми, наприклад, моделюємо ситуацію і уявімо собі, що Степан Цапюк наприкінці виборчих перегонів ухвалює для себе рішення зняти свою кандидатуру і звертається до своїх виборців, до своїх прихильників. Не тіште себе надіями, пані Ірино, не зніметь. З такою пропозицією, що є, мовляв, достойний наступник, молодий, енергійний, досвідчений, буду допомагати, буду сприяти. Хай місто далі рухається вже з новим керманичем. Да. Ви в це не вірите? Цікаво, ні, я в це не вірю, абсолютно. Боротьба буде запеклою. Я переконаний, вона буде коректною. Обоє люди будуть дотримуватись поміркованості. Це дуже важливо. Да, дуже важливо. І я рахую, що в сьогоднішній час, в час пандемії, загальної кризи, в час, коли складно людям, вони повинні показати приклад, як правильно в конкурентній боротьбі, але толерантно, красиво, чесно, яскраво пройти цей період.
враховуючи ваш такий активний спосіб життя, вашу активну життєву позицію, можливо, дасте кілька порад нашим глядачам, наприклад, як не проспати своє життя, як опинитися в потрібному місці в потрібний час, і як взагалі вміти радіти тому, що ти маєш? Це якраз ви назвали теми з майбутнього мого проєкту «Центру розвитку кар'єри і Центру розвитку особистості». Я міг би дуже багато часу витратити на розвиток цієї теми, але скажу дуже просто. Треба в собі випрацювати, викарбувати, здобути позитивний погляд на всі речі. Тільки позитивний погляд, навіть тоді, коли ситуація здається катастрофічною, ви повинні позитивно дивитись на все. І коли цей позитив перетворюється в дію, степ-бай-степ, крок за кроком, от тоді ви отримаєте результат. Але він має бути системним. Разові ін'єкції нічого не дадуть. Отже, питання в форматі бліц, Юрій Фадійович. Ваша улюблена книжка? Не одна. Володимир Льві – всі книги і Ерік Берн – всі книги. Назвіть напрямки діяльності, в яких ви вважаєте себе професіоналом або експертом. Культура, футбол, педагогіка, туризм, піар. Найкращий для вас і для вашої родини курорт? Албена, Болгарія. Ваша улюблена страва? Український борщ. Супер. Що найбільше цінуєте в людях? Назвіть три якості. Патріотизм, професіоналізм, порядність. 3П. Яке ваше хобі? Чесно, так відразу і не скажу. Але люблю з родиною працювати на дачі. Зміна розумового на фізичну вправу, це є відпочинок. Беремо лопату і кидаємо далі. У якому віці вам було найбільш кайфово? Я і зараз себе непогано почуваю. Супер. Які свята ви традиційно святкуєте великою родиною, тобто усі разом? Ну, тут я не буду оригінальним, це Новий рік, Різдво, дні народження. Іноді влаштовуємо свято, свято якого немає. Робимо просто свято. Шашлики, відпочинок і вся компанія. І що побажаєте президенту футбольного клубу Сергію Кузьменко взагалі? Здається, я протягом всієї програми йому бажав Сергію Анатолійовичу йти тим шляхом, тим курсом, яким ви йдете по життю, повідуючи ті принципи ваших батьків. І я думаю, що нагороду обов'язково буде очікувати вас на фінішній прямій. Щастя, здоров'я, успіхів! Я дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, що в програмі «Олександрія» сьогодні з нами був Юрій Біланюк. Я з вами прощаюся до наступного тижня і кажу, все буде добре. До побачення.